Привіт, Фудпро! Ми знову з вами. Новий дайджест вже на каналі. Так, дайджест вже новий є, але чому немає нового мене? Я вже не так виглядаю. Вибачте, Артем, ми просто хотіли вас запам'ятати таким. Але якщо хочете, то у нас десь є тіло рекуна. Зараз все змінимо. А поки ми міняємо тіло Артему, підпишись на канал Коси Газон, постав лайк та залиш коментар до цього відео, щоб допомогти у його просуванні. Перейдемо до новин. Наша молодіжка, на жаль, поступила в півфіналі Євро-Ю-21. Гра запам'яталась тим, що на нашого Михайла Мудрика було справжнє полювання від гравців Іспанії. На жаль, фоли на нашому таланті суддя часто ігнорував. Та йо-моё, блядь. Та ви що, блядь, вообще, блядь. Поразка 5-1 вкрай неприємна, і гравці отримали багато критики за неї. Але давайте згадаємо, що перед турніром ніхто взагалі не думав, що ми дійдемо до півфіналу. Багато експертів критикували Ротаня, і було за що. Але гру на цьому Євро можна записати в актив нашій молодіжці. Грали красиво, розкуто та часто ефективно. А головне, вперше наша футбольна команда потрапила на Олімпіаду. Один з гравців цієї збірної, Анатолій Трубін, близький до переходу в Міланський Інтер. Це гарні новини після 5 пропущених голів від Іспанії, які дуже засмутили Анатолія. Як мені було важко, я просто пам'ятаю всі ті... Вибач. Все нормально, все добре, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже... Нехай. Віримо, що цей турнір викликав інтерес до молодих українських гравців серед клубів топ-чемпіонатів. І нам цікава ваша думка. Хто з наших хлопців цього трансферного вікна зможе знайти собі новий клуб? Напишіть в коментарях. Я теж колись був сильний та перспективний. Міг перейти до сильного чемпіонату. Бачу, у вас вже нове тіло, Артеме. А от Харя та сама. Треба мені й обличчя змінити. Воно має бути опухшим. Ніби банкова розбудили зранку з бодуна, а він бухав на пасіці. Зрозуміли. Зробимо. Друзі, ми дуже хочемо робити частіше випуски для вас та вигадувати нові формати, аби дарувати вам посмішку в цей нелегкий час. Якщо вам подобається наш контент, ви можете стати спонсором каналу тут, на Ютубі або ж на BuyMeACoffee. Всі деталі можна знайти в закріпленому коментарі. Якщо немає змоги допомогти нам фінансово, можна підтримати проєкт своїми коментарями та уподобайками. Можливо, саме ваші старання виведуть нас в тренди Ютубу. Трубін не єдиний воротар, який покине Шахтар цього літа. Легенда українського футболу Андрій Пятов завершив свою професійну кар'єру. Ми запитали у Андрія, чому він прийняв таке рішення. Робить я не хочу. Я хочу, щоб не робить і щоб в мене були гроші. Насправді Андрій провів феноменальну кар'єру, виграв купу трофеїв і навіть має у своїй колекції Кубок УЄФА. Бажаємо українській легенді успіхів у тренерській кар'єрі. Якщо Шахтар можуть покинути гравці, то в Динамо навпаки приходять. Всі цього дуже чекали і дочекалися. Легенда Динамо Андрій Ярмоленко знову одягне білосиню форму. Ми потрапили в кабінет, коли Ігор Суркіс домовлявся з Андрієм про цей історичний трансфер. Ну що, синку, пора додому? Так, пора. Динамо Київ – це моя рідна команда. Чекаємо додому. Але і Динамо покидають гравці. Цікаво, що як і у Шахтаря, це воротар. Денис Бойко швидко знайшов собі новий клуб, і ним став новачок УПЛ – Житомирське Полісся. Ти мене узнаєш, палюбе, я буду з пакетом на тебе. Щоправда, у Шахтаря теж є поповнення, але не гравцями, а новим тренером. Ним став нідерландець Патрік Ван Леовен, який у минулому сезоні тренував Зорю. Здається, ще рік тому він не міг про це навіть мріяти. Мої мрії. Вони стосуються чого? Вони стосуються всього. Інколи мені здається, що я мрію за всіх. Ти знаєш? Цікаво, що старий тренер донечан. Ось це інша справа. Тепер я точно виглядаю, як нинішній я. Не відрізнити. Все для вас, Артеме. Продовжимо. Цікаво, що старий тренер донечан Луїш Каштру тепер буде тренувати свого співвітчизника Кріштіану Роналду. Поїздка в Саудівську Аравію має сильно покращити фінансовий стан португальського тренера. Іди сідай за мною, поїдеш. Так? Да? Так. Да. Сядь, я перезуюсь, бо в мене тапочки головні.
А наприкінці ми б хотіли привітати головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного з ювілеєм. Шкода, що у нас немає намальованого Валерія Федоровича. Це у вас немає. А от у вашого іншого проєкту Polytunes є. Вау, я завжди мріяв потиснути вам руку. Я тут, щоб передати меседж. Я, як вболівальник «Динамо», знаю, як важко дочекатись перемог. Часто українці розганяють зраду навколо нашого контрнаступу. Нібито він не такий швидкий, як би всім хотілося. Попрошу зробити мені подарунок на день народження. І перестати це робити. Бо ми робимо усе, щоб наша ненька стала нарешті вільна. І не забувайте донатити, бо віра в перемогу не має жодного сенсу, якщо ви її не наближаєте. Підписуйтесь на канал «Коси газон», ставте лайки та коментуйте наші випуски. Це допоможе в просуванні контенту. До нових зустрічей і слава Україні!